Чують стратегію розвитку міста та відповідають за результати перед киянами на Київ Ефм ранку усім, хто долучився до прямого ефіру. Десята година і 30 хвилин на студійному годиннику. Це програма Київ Голос. Ми розпочинаємо її сьогодні. Нагадаю, що нас ви можете слухати на радіо Київ 98 FM». ФМ. Так само можете нас дивитися в ефірі телеканалу Київ. Ну і звісно, Ютуб канал Київ ФМ. Ставте лайки, вподобайки, дзвіночки, і ми обов'язково будемо на них реагувати і лише позитивно. Олег Борисов і Діма Білобров для вас у студії. Ну і також нагадую, що в нас є наш студійний Viber нуль дев'ять куди ви можете писати ваші запитання ваші повідомлення та будь що інше також можете дзвонити нам на 044 33 чотири бо в нас супергість якому є Запитання, які є, що поставити. Давайте так, давайте так скажемо. Так це правильно. У нас Олесь Маляревич, Київради від фракції удар. Вітаємо вас. Доброго дня, Дякую, що долучилися до ефіру. Ну що ж, коротко проанонсуємо теми сьогоднішньої розмови, і здебільшого, як наші слухачі, наші телеглядачі можуть з нами зв'язатися. Почнемо про громадський транспорт. бо це дуже така нагальна тема, дуже класна. Я особисто зустрів кілька електробусів у Києві. Мене це дуже потішило, тому що це реально поштовх до майбутнього, як на мене, особисто, моя особиста думка. Ну і зокрема скасування жовтих богданів це теж для мене болюча тема. Я їх ну мож можна там їх по-різному трактувати, називати. Можливо, ще є люди, як кому подобаються ці просто адеробли на колесах. Але менше з тим, Київ, європейське місто і має все ж таки по європейському розвиватися. Які ваші думки щодо громадського транспорту і що саме вам не вистачає у Києві? У рамках громадського транспорту напишіть, будь ласка, на наш тоді не вайбер 098 009 98 98. Пане Олесі, перше питання про громадський транспорт. Розкажіть про плани, амбіції, виділені кошти, тому що пам'ятаємо в грудні минулого року. 100, здається, автобусів довжелезних, гарних, новеньких, сучасних, закупив Київ. Що буде далі? Минулого року. Ви всі бачили, місто закупило 200 нових автобусів. 200. А далі нам треба ще дуже багато нових автобусів і тролейбусів, і трамваїв. Тому ми це будемо продовжувати по мірі наших можливостей, використовуючи будь-які фінансові інструменти. Чи йде мова про закупівлю трамваїв не лише польських, які ми спостерігали, а й українського виробника? Дивіться, це все проходить через процедуру тендерних закупівель. Єдине, що місту потрібні трамваї, якщо цього року, то цього року, а не там через п'ять або через чотири. Тому е, більше частини ви зараз бачите нових це песа. Але якщо український виробник, е, я знаю, що вони зараз нарощують виробництво, буде готовий до цього, то місто задоволене буде працювати з такими виробниками. Також Отто, ми, Лусь... вибачте, ми не держава Україна, ми муніципалітет, і ми в першу чергу думаємо про те, щоб саме кияни користувалися комфортним екологічним транспортом сучасним, саме сьогодні. От тут власне до цього і питання, скажіть, як ви самі ставитесь до жовтих Богданів? От Олег Борисов вже висловив своє зауваження? До цього різновиду транспорту, ваше ставлення, яке е, моє ставлення негативне. Чому не тому, що там це Богдан або там Іван це е, такої практики, взагалі в світі немає. В цивілізованих країнах є комунальний крупногабаритний пасажирський транспорт. все крапка тільки так можливо е, не змусити людей, а запропонувати якісний варіант пересування містом, тобто нормально працюючи. Екологічний, сучасний комунальний транспорт. Оце це ми цим ми зараз і займаємось. Ми звільняємо смуги руху для, для громадського транспорту. Ми е, нарощуємо новий е, склад пасажирського транспорту. Тому Богдан в цю концепцію точно не вписується. Я знаю, ну я бачу, як люди пересуваються з цими Богданами. Я особисто автобусами комунальними їжджу доволі доволі часто. Богдан жодного разу, я один раз зайшов Богдан. До речі, на ліво, метро мітролі обережна. Ну це жахливо. Це вони дійсно не відповідають технічно. Просто знаєте, коли це комунальний транспорт, то місто може якось там підтримати, дотувати, оновлювати. А коли це приватний перевізник, він просто намагається вижати максимум з цього старого лаху. І здається, Богдане навіть євро 2 чи євро 3, да? дизельний, ну стандарт дизелю. Там так. двигуни євро 2 були, але зараз вони димлять так, наче це я не знаю. Там, а, мінус наприклад, якийсь. а наприклад, комунальний транспорт, який зараз автобуси дизеля міста придбають, це євро 5. Тобто Євро-5. Ну, якщо ви подивитесь Lexus LX або там Mercedes, у них теж стандарт Євро-5. Так я, я хочу до речі, от звернути увагу Євро 5 Ну щоб розуміли, що це за штамп такий, коли двигун повністю прогрітий, коли двигун вже стабільно працює за хвилин 10-15 після того, як завели, ви можете. Підійти прямісінько до глушника, умовно кажучи, дихати, і ви не не відчуєте жодного смороду. Це є Євро 5 Євро 6 кажуть, що цей використаний газ ним навіть безпечно дихати. Ну, це кажуть, я не знаю, який там євро 6 буде, але кажуть, що це взагалі на розглядали питання придбання євро 6 але навіть виробник двигунів Мерседес benz Каже, що у цьому регіоні немає палива для «Євро-6». тобто ми можемо купити автобуси, які ми не зможемо навіть заправити. Тому ми це маємо тримаємо на контролі. І що буде така можливість, звичайно, будемо це змінювати. Пане Валеше, я не просто так поставив запитання щодо жовтих Богданів», Пише слухач Максим. Каже: ви просто хочете забрати все у бюджет і Хочете забрати в людей можливість заробляти гроші? Це йдеться. Я так розумію, про жовті Богдани. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Що це от приватні перевізники, які є і взагалі, як, як бізнесмени, вони є базою будь-якого суспільства, навіть якщо вони не платять податки ну, начебто, є така думка. Це знаєте, як історія з мафами. Коли мафів у нас було 20 тисяч штук в місті зараз їх 6 залишилось. Сказали, що це 20 тисяч мафів, це 60 тисяч людей з цього живуть. Дійсно, мають люди рацію, вони дійсно працюють, але е, ми ж не робимо це. Завтра баданів не буде. Це процес, який вже триває. І ми розуміємо, що там два-три роки баданих не буде. То люди, які займаються такого роду бізнесом, я поважаю кожного бізнесмена, який навчився заробляти на життя і давати роботу іншим. Але треба розуміти, що два-три роки, якщо ми хочемо бачити Київ сучасним містом чистим екологічним, цього не має бути. А єдине, що я впевнений, що приватні перевізники вони мають собі багато роботи, можуть мати на Міжміських між перевезеннях та приміських, тобто там дійсно це дуже потрібно, і я думаю, треба орієнтуватися саме на це. Тобто, доїхати до Києва в Києві, щоб це був вже комунальний транспорт. До речі, от продовження екології хотілося би спитати щодо. Тролейбусів, тому що дуже багато ініціатив було навіть вже багато років кажуть про можливий запуск тролейбусу на проспекті Бажана. Чи є це у планах Київради саме цього року? Можливо, на наступний можливо, вже якийсь проект рішення. Готовий про тролейбус на бажана зараз сказати не можу. Я про такі не чув, але знаєте я не ну, щодо... це думки. Я це нещодавно думки. дізнався, що взагалі тролейбуси є в Україні, є е, там в Росії, в Білорусі, та де щесь десь в Румунії ще... і все. Тобто небагато країн світів взагалі тролейбуси використовують. Я не знаю, чому. Це дійсно, вони кажуть, це. Не рентабельно? Не те, що не рентабельно, якось таке жарт, жартують, забув це жарт стосовно тролейбусу. Є трамваї, і трамваї роз, розвивають. Є автобуси, є електробуси. А тролейбуси ще такі напівавтобус, напівтрамвай. Uh -huh. Тому, о, але у нас тролейбусів дуже багато і є маршрути, де треба їх більше. Тобто ми цим теж будемо робити, тому що у нас дуже розгалужена мережа саме тролейбусів, і вони ефективно працюють і не, не створюють нам екологічного лиха. Тому ми в місті Києві тролейбуси будемо використовувати. І ми бачили наприкінці року, ми придбали з 17 чи 15 штук нових. І будемо цього року теж придбати. Взагалі у нас цього року дуже багато планів саме і по тролейбусах, і по трамваях і автобусах. Так, розумію, що ви не з департаменту транспорту, але все одно, до речі, до вашого округу дуже близькі міст Патона і кажуть, але я так і не розумію, чи це лише в думках, чи це вже в планах повернути трамвай на міст Патона. Що ви з цього приводу знаєте? Кажуть, думають, прораховують дійсно це зробити. Наразі казати, чи буде це зроблено чи ні ще зарано, але ця можливість вивчається: прораховується модель саме транспортна, і наскільки це буде ефективно, зручно. Скажіть ще от запитання з приводу того, чи чи є зараз у Трусанівська, наприклад, набережна, чи є вона зараз надзавантаженою, чи треба її розвантажувати? Чи на вашу думку зараз з нею все нормально? З Розинська все нормально. Єдине, що її е, гальмує, це паркування. У нас дуже багато, ви знаєте, ресторанів, зони відпочинку, і люди приїжджають, залишають своє авто. Альтернативи нормального паркування е, у нас немає. На жаль, у нас немає ні паркінгів, ні підземних, ні наземних. Тому ця проблема є. А з точки зору просто руху, там, в принципі, все ок. Але е, ситуація на метролі обережний значно гірша і вона погіршується. Тут також пишуть Маляревич забудовує забудовує нашу стару Русанівку. <гументальний> Пусть кажуть, як забудовує. Ну я не знаю. Вісім я... років депутатів не, не побудували жодного будинку за цей час. Єдине, що дійсно, у нас була водонасосна станція, яка була продана в 90... 2007 році. Не працювала з 93-го, і на її місці зробили ресторан. Але це була приватна власність, і єдине, що там зробили ресторан, а не приватну церкву. Там було два варіанти. Приватну церкву ну, хотіли зробити там приватну церкву біля води гарне місце для цього. Але депутат не пливає на це. Депутат не може сказати, будувати чи не будувати. У мене немає такого повноваження. Знаєте, я в таких випадках кажу: я не князь Русанівки, щоб дозволяти або забороняти робити те, що люди можуть зробити по закону. Я нагадаю, що у нас Олесь Маляревич у студії це депутат е, Київради, фракція удар. Ви можете поставити будь-яке своє запитання. Бо бачимо... запитань у нас дуже багато, да, багато запитань е, можете закидувати без проблем. Ми, ми все йому передамо. Номер нашого вайбера 098 009 98 98. Дім перед тим як зачитаєш, давай, давай дозвольте у мене поточнення. Так. Я люблю моніторити, порівнювати інфраструктури європейських міст і Київ, е, і я дуже люблю. От спостерігати, щоб моло Можна було б де змінити. Ми згадували про міст Патона, де думають повернути трамвай або ще щось в Європейському Союзі. В деяких містах я спостерігав по центру е, тієї чи іншої траси. Виокремлюють такі бортиками закриті дороги. Одна е, смуга в один бік, в зворотньому інша. І туди пускають або автобуси гібридні, ну там тролейбуси не розповсюджені, або звичайні автобуси. Я не знаю, як воно називається. Там воно якось е, в перекладі на нашу, якось перекладається як е, швидкісний автобус. Типу, як у нас борщігівський швидкісний трамвай закритий, там таке саме, але автобус. Чи можливо у нас ну от, ваші суто думки? Чи можливо у нас географічно зробити такі от тролейбуси? Допустимо, швидкісні від. Е, там по проварському умовно кажучи, проспекту, по е соборному у бік мосту Патона, такі о, знаєте, як безперебійні такі собі тролей електрички. Я не знаю. Чи були такі думки? Ми дуже активно зараз вивчаємо взагалі будь-який досвід, е сучасний досвід. І... Але про таке я ще не чув. Щоб ми, ну, <свісна> <свісна> такі... Ні, а в Києві я теж не чув. Я да. це бачив лише по, ну, коли там, зокрема в Барселоні коли був, мене здивувало. Ти, тобто, сідаєш в автобус е по проспект Діагональ, Хто знає, можливо, хто був. І там, от по центру тролей, е трамвай, по центру. А е, по вокам там, значить, є тоненькі велодоріжки, одна смуга для автобусу, і поруч за торах всі стоять сигналять. А автобус повз них просто пролітає, тому що в нього така закрита невеличка територія. І люди на авто розуміють, що краще б я був в тому автобусі де дихати робити. Свій. А там громадські дешевше. в пріоритеті. Да, Дуже да. пріоритетно. Оце, так ми так ми хочемо робити. Так, в принципі, ми робимо. Да. І щодо трамвая, він вже буде ще у нас продовжено до балесу спорту. Це швидкісний трамвай до пласу спорту буде продовжувати б колись раніше. Він вже історично давно був там, здається. Да, да, і це правильно. Дім давай що там наші добрий день за швидкісний трамвай на борщагівці. Дякуємо. Внучка у захваті від них. Чому зупинилось будівництво лінії зупинок до по південній Борщагівці? Я не знаю, чи до вас це запитання. Дім, можливо, ви щось знаєте. Я взагалі родом з Борщагівки, але там дуже давно вже не був. В 90-му році переїхав на Лівберг залиште свій телефон, я дізнаюся. Вам відповім особисто. Наберу вас, розкажу. Добре, ще одне запитання. Всі забули, що таксі це теж громадський транспорт. І, Напевно, всі не знають, що в нашій країні немає жодного легального автомобіля таксі, жодної служби таксі. Всі якісь інформаційні платформи, агрегати, які нагадують тільки нагадують тільки інформаційні послуги і не перевозять пасажирів. Я так думаю, що це а надають. Тобто тобто немає страховок для пасажирів. Ніхто не платить податки, бо таких перевезень не існує. До речі, справді як із таксі на ру. Русанівці. От також це кілька місті разів. місті Києві, мабуть, треба казати. Так, в місті Києві так, але просто влітку на Русанівці із таксі, це ну таке враження, що парад таксі. Ну, вони так вишукуються. 17 ресторанів на Русанівці є, і, мабуть, люди на таксі теж приїжджають. Служба таксі дійсно у нас в місті Києві. Ну, я багато подорожував світом і бачив, що в кожного місяця свій стиль, свої ліцензії. У нас цього немає. Але мер це питання вже підіймав неодноразово, і це питання не тільки муніципалітету, але ще правоохоронних органів, центральних органів влади, законів України. Тому це питання зараз розв'язується. Ця проблема, і я думаю, буде вирішена десь на протязі року. Є два підходи. От здебільшого до агрегатів агрегаторів перепрошую таксі. Йдеться про те, що вони чи вони є приватними підприємцями. Як це от інколи в деяких різних європейських країнах, це по різному. Ну, наприклад, ми знаємо у Франції були. Бунти з приводу того з приводу легальних таксистів, з приводу давайте, от, наприклад, Uber, Ми не будемо ним користуватися, чи ви там будете їх якось їм продавати ліцензію окремо, тому що ми платили за, за ліцензію. Чому зараз вони їздять без ліцензії? А, яку який підхід на вашу думку є правильним? Ну я вважаю взагалі, що держава це поганий, поганий бізнесмен і має займатися тільки там підтримкою бізнесу та бути регулюванням здоровому сенсі цього слова. А таксі має на мою думку, має бути тільки приватним. Він що держава має ліцензувати ці від діяльності, щоб розуміти, які авто, які водії їхня кількість, які податки вони сплачують. У мене поточнення Знову знов ж таки беручи за увагу інші країни, давайте ту ж саму Барселону. Там є єдиний. От як у нас з мафами єдиний дизайн, єдині вимоги. І там єдині вимоги до таксистів. Це має бути обов'язково або малолітражка, або екологічний гібрид. Це має бути автомобіль лише винятково жовтого кольору. І цей автомобіль має бути обладнаний таксомотором, обладнаний там, е, плата за парковку, е, плата за посадку, плата за висадку і плата за кілометраж. І все це знімається на відео. Це стандарт внутрішніх таксі. Чи йде мова про те? І чи можливо взагалі Києву саме київськими можливостями маю на увазі можливостями київської влади впровадити такі стандарти для європейської столиці? Саме так і буде. Є це вже є в цивілізованих європейських країнах. А що буде з Uber, з Рено Логан з Деоланусами? Ну я зараз не зможу відповісти на питання. за Деолану це дуже, да. дуже дуже переживаємо. Ми тут зараз <с ще <с? до, до самокатів Болт <с? дійдемо ні? Ну а якщо серйозно, от як можна в нашому суспільстві, враховуючи на те, що у нас болт Uber, всі ну, кожен, кожна людина може бути таксистом? Як це можна стабілізувати Регулювати. Регулювати. зараз? Дуже багато в місті Київ експертів транспортників і з громадського сектору, які долучаються до роботи Київської міської ради, ходять на комісії. Я думаю, питання таксі воно буде розглядатись на. Дуже чисельний ну, великій кількості робочих груп, нарад і це питання таке знаєте, буде громадсько обговорене. Тому зараз я не можу знаєте, сижу тут один і одразу за все місце Київ розказую, як їм таксі. Потім скажуть, а Маліревич знав, і так і так і зробив. Ну раптом викладає ви е, підете в мери Києва. Ну, ось вам вже реклама готова. Я зроблю таксі. Де Оланос? ні, ні, лише мерседеси, так жовтого кольору. Да, ось тому це має суб'єктивна думка, і я про неї кажу. І як член транспортної комісії, секретар комісії, Київ ради, буду робити все, щоб у нас дійсно в місті Києві це було сучасно, і не, не казали там а, в місті Києві, як там десь там в Пакистані, не демократичний країн це зроблено. Хочу як щоб в Пакистані. Нас були, чомусь як, постійно як... кажуть Пакистан постійно Знає порівнюють. Я з повагою до всіх країн, і зараз країна, наша країна, на жаль, вже за рейтингами десь там в третьому світі опинилася. Але коли я кажу про... В, е, вигляд зі спутнику на місто Київ інколи я кажу: ну виглядаємо як Пакистан. Коли пролітаєш, там пустеля, там якісь там дахи напівзруйновані. Тобто немає стилю навіть зверху, навіть птахи, які літають над Києвом, вони бачать, що у нас. Все якось не, не так їх треба. У мене Це теж треба вирішувати це архітектурне питання. Да, поточнюючи запитання приводу того, як ви бачите, майбутнє Києва, чи має він залишитись автомобілецентричним містом, чи має він переформатуватись на пішоходів, наприклад, чи от на я не знаю електросамокатників? Взагалі в сучасному світі, цивілізованому, пішохід на першому місці. І від цього ми виходимо при всіх наших реформах. стосовно транспорту. Взагалі там автомобільного там автобусу іншого. Зараз взагалі ми вже почали розглядати це. Вже реально це вже цього року почне працювати. Річковий транспорт пасажирський, не прогулянковий, а пасажирський. І це буде такий перший експеримент березняки Поділ, Русанівка Поділ, і це зробить департамент річ річних портів. Це держпідприємство. Але місто Київ компенсує перевезення пільговиків десь 3-4 мільйони гривень цього року. Це буде старий флот департаменту річних портів. Це ці ті кораблі, які людей катають просто на вихідні дні у ввечері в будні. І ми десь з квітня по жовтень. Зараз навігація вже змінена, трошки не немає такого там з 1 травня. Коли льоду немає, вже можна рухатись. І люди будуть знати, що з Русанівки о 6.30, о 6.45, о сьомій, відходить 200 місний, Корабель, який коштує там 30-40 гривень. Але всі пільгові категорії, які мають е, пільги в метро, в автобусі, в тролейбусі, в трамваї вони будуть мати такі самі пільги і в, в річковому транспорті. Е, То можна буде користуватися. Ви сказали про Русанівку. Мається йдеться про те, що кораблі зможуть заходити саме в Русанівський канал? Не Канал ні. У нас було історичне місце напроти Русанівської набірна 4, там колись форшет був гастроном Славутрічі, угу. і напроти була така е, пристань, і там вони зупинялися. І навіть можна було на пляж Золотий з Русанівським малим таким флотом до добра. Це буде цього року, бо я вже от цьому рік в Києві, і я здається у перший рік, коли я приїхав, я чув цю новину, що от зараз, от просто зараз буде цей була, і воно було ініційовано, але воно так і прогоріло. Це у нас, от саме один з директорів річкового вокзалу, говорив про це в ефірі. І зараз, наскільки я знаю, йде мова за те, аби від Осокорків, здається, Рівермол. І Рівермол, і парк Муромець, мурамиць ну, от Рівермол це круто. Да. Там пряма, там просто пряма, і навіть швидше за метром. Можливо, Дивіться, буде. Що, що зараз яка стоїть взагалі завдання? Треба почати з двох-трьох маршрутів, подивитися, як люди цим користуються. Якщо люди цим користуються. То будемо робити і рівір-мол, і парк Мурамець, і балонь. Тобто нехай люди користуються. Тим тобто, більше зараз дуже популярно стає там родину виїхати на велосипедах. Це вже прогулянка, це вже навіть не робота. Але завантажитись десь там в рівір-молі на велосипедах всією родиною доїхати до Трухання острову, вийти і кататися на все це один відпочивати. Тобто це такий транспорт теж розвиваємо. А якщо б його не було, то люди б рухались звичайними автомобілями або автобусами, тролейбусами метрополітеном. є запитання від нашого слухача Юрія. Багатостраждальна кільцева. Що ж з цим жахом робити? Це сором для столиці? Е, ну, зараз ви знаєте, ну ми про це ще не говорили сьогодні. Зараз міста Ківуть залишати дуже великі фінансові ресурси, і два таких відрізки е, е, окружної дороги кільцевої дороги. Це ж, жуляни теремки і в районі Богатирської вулиці там це стика робиться. буде е, зроблена цього року. Але ж проблема на Кільцевій була в тому, що там якісь, якась ділянка не передана на баланс Києві чи вже передана? Не знаю такої, яка ділянка. Е, там була якась ділянка, яка частково заходила до Київської області. І Кличко в ефірах говорив про це, що саме ту ділянку не можуть фізично відремонтувати, тому що вона не на балансі Києва. І там навіть є, якщо не помиляюся, десь після одразу після окружного цього великого ринку базару там от просто така от ділянка, і кілометрів три до одеської траси. Якраз від окружної до одеської траси до початку, і там просто зруйновано все, uh -huh. а потім знову ідеальна дорога. Тобто ось ця ділянка, можливо, не можу про це сказати. І що стосовно цього питання, кільцева дорога, з жах, що робити місто Києва. Якщо ви киян, то ви маєте знати, що всі ці великі ремонти будуть зроблені за ваш рахунок без державної підтримки, без державного великого будівництва, жодної державної субвенції на такі великі інфраструктурні проекти міста Києва не виділяється. А якщо подивитися в інших містах України, там теж Запоріжжя змозво uh -huh. там це робиться. А в Києві ні, тому що Київ завжди центральна влада хоче тренувати, показувати, хто тут в країні господар. На жаль, до речі, дивна дивина виходить, тому да. що, наприклад, наші київські мости великі, дуже великі інфраструктурні проекти. А я хочу нагадати подільсько Скрестенський міст. Це там естакада в загальній кількості 7 кілометрів виходить. Навіть більше здається, вона є найбільшою в європейському союзі, і Київ це за свій рахунок. Відбудовує в той час, як Запоріжжя, міст, так і саме міський міст будуються за рахунок держави в період 15-19 років. Ми будували будували подоскрасінський міст Воскресенський міст за кошти киян, але всі ці кошти, які ми витрачали в будівництво цього мосту, у нас списували з боргу державі. Ось так, тобто ми фактично це робили разом з державою. Зараз цього немає. Все, що ми робимо, витрачаємо кошти дійсно свої. Якщо це кредитні кошти міста Києва, ми будемо їх повертати. Якщо це власні власні бюджетні кошти міста Києва, ми їх заробили і віддали від це будівництво. Але дійсно Ки Київ це центральне транзитне місто, не тільки столиця, а тран транзитний вузол України. Схід, захід, коридор проходить через Київ Найближчий міст в Черкасах. При з'їзді з Подільського воскресенського мосту є приватні будинки. Що з ними буде, коли там буде от. Я не знаю, що там далі. Там буде так. а це з'їзд. Напевно, так. так це питання написали. Доля з'їздів, доля з'їздів з, з подільського воскресенського в... мосту переформату-воскресенський міст був запланований в 79-му році, і всі ті люди, які е, будували будинки в червоних лініях, вони знали, що це тимчасово. І Що вони це робили? Будували вони це робили за власне на власний ризик. Але я знаю, що наша до доблесна судова система. Всім е, хто там побудував, дали е, документи рішенням суду на власності. І зараз місто Київ це шляхом викупу або там надання альтернативних ділянок земельних це робить. Але це вже в принципі зроблено. Якщо там є незакриті питання, ну вони будуть вирішені. Але мені здається, що все, що стосується мосту, вже це все вирішено. Oh. Що це у вас питання? Ну, ви там живете, то ну зателефонуйте мені, залиште номер, я з вами зв'яжуся. І ще є запитання, просто валом. Питання до пана Олеся. навіщо чекати та планувати шлях громадський транспорт, якщо навіть по графіку руху сайту Київпастрансу цей транспорт може просто поїхати у депо? Не зрозуміло. Я теж не до кінця, якщо чесно, я можливо, ти належить в варі... на увазі старий транспорт, тобто такі поганий, чи чому в депо? Можливо, йдеться про те, що у нас на сайті Київпастрансу є безпосередньо графік роботи транспорту, так. але враховуючи на те, що зараз у нас великі затори, цей гра транспорт ходить не по графіку. Можливо, до цього мав думку пан Олександр не знає. Знає, я якось їхав містом, місто, їду і бачу, мій син на зупинці стоїть. Я кажу, слухайте, це ж мав бути. В школі вже півгодини тому я чекаю там 55 автобус, тому що ося. його немає. Від я його ося. підібрав і повіз да Тобто, є такі проблема, де із адиторів рух нестабільний. До речі, як на вашу думку можна виправити ситуацію з графіком роботи громадського транспорту? Йдеться про. Деякі виділені смуги для громадського транспорту чи є можливість ще десь їх впровадити? Це комплексне рішення. В Першу чергу це і і ну в першу чергу то багато перших черг паркування, де паркують автомобілі. Люди для цього має бути паркінги. Паркінги створюємо там, голосуємо з боями там, ділянки виділяємо. Робимо будувати підземні паркінги, наземні паркінги на Ярбізькій площаді. Великий підземний паркінг буде будуватися. Ще багато місць ронів е, Червоного університету Шевченка буде великий підземний паркінг, побудований. І на масивах, там, на лівому березі будуть паркінги будуватися наземні. Тобто, щоб менше було автомобілів залишатися на дорозі, щоб ну, рух, рухався транспорт. Смуги індивідуального руху, ну, пасажирського громадського з транспорту смуги окремлені, ви вже бачите, їх буде більше. І більше зараз відпрацьовує поліція, саме, щоб люди ну, на власними авто не користувалися. Тобто, що інколи стоїш в цьому заторі, або їдеш, розумієш, тобі 15 хвилин, а поруч з тобою якийсь поїхав. Один, три, другий, третій, якось знаю, ну, ну, ну сволота, <риклад> але не буде його е приклад витримувати, е постаю, тому що ну треба ж починати що, знаєте, якось реформувати. Цивілізація. Цивілізація, да. І що, ну слухайте, якщо або коли швидка допомога, всіх раз раз перед собою цими маячками своїми розкидає. І одразу за нею вистраюється верніться нових авто. Ну бачите, це у а нас це вже цивілізація. Йде мова до цивілізації, коли водії на прорізні залишають свої автівки. Потім дивуються, чому їх евакуюють, враховуючи на те, що він припаркувався прямісінько перед знаком Стоянка заборонена. Теж саме і дивуються, чому їх штрафують, коли вони їдуть по смузі для громадського транспорту. Це є питання цивілізації. Маємо вже скоро завершувати. Дім маєш питання останнє Коротке, якщо якщо можна на вашу думку, чи треба робити жорсткіше законодавство щодо паркування у центрі міста? Ну тобто, оце робити як це робиться у багатьох європейських столицях? Знову ж таки, коли просто от ви виштовхують фактично автомобілі за межі центру міста історичного центру. У нас в місті Києві зараз дуже жорстко з авто. Ви знаєте, що залишити не там, де не там, де можна, буде 2000 гривень штрафу. Його евакуюють. Ви не зможете прийти сказати, ти, ти стій стій, стій. Я зараз розрахуюсь. Немає такого. увозять, щоб людина відчула, що дійсно це треба було робити. Тому більше з ким робити. Ну, я думаю, це не, не варто. варто. Але треба робити е, зони для паркування і І Іще дуже коротке запитання. Добрий день. Вопрос по парусановки насчет парковки і парковочних міст на районі всі гаражі незаконні. Чому їх не сносять і не роблять паркоміста? <рес> От Зараз ми робимо новий сквер на ентузіасті 3, 3 1 там дуже, дуже класний буде сквер. сучасний. І там є три залізних е, гаражі, незаконних. І те там їх їм володіють люди, які там 50 років вже живуть на Русанівці. Їх демонтують. Але щоб їх демонтувати вже два роки, сліз, перемовин, що ж це так, де я маю право, де я місцеве. Тому е, почнемо демонтувати. Просто знаєте, якщо демонтуєш гараж, треба одразу на цьому місці зробити паркінг. От ми там зробимо екологічний паркінг на 6 авто замість трьох боксів. Це рішення. А просто знести там, щоб то залишилася розруха, не хочемо так робити. Тому е, будемо зносити тільки там, де можемо створити паркувальний майданчик. І на цьому це робити? І на цьому на цьому, цьому на жаль так вона. Хоча в нас повідомлень ну просто не зменшується їхня кількість дуже, дуже активна. ваша станція зараз номер один місті Київ Я дуже часто чую, всі слухають. Ну і цьому це я по це приємно, це приємно. Вас, і, і цьому є підтвердження. багато так. повідомлень. Он спасіба навіть написав нам Олександр на вашу відповідь про паркінги. Дякуємо дуже нашим слухачам, нашим телеглядачам і вам, пане Олесь. Дякуємо, що завітали. Олесь Маляревич, депутат Київради, фракція удар був гостем нашої студії. Маєте питання? Аня, пишіть нам на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Ми такі собі комунікатори з Дімою Білобровим. Ми зачитуємо ваші питання і безпосередньо таким чином спілкуємо з киянами і на всі в питання шукаємо відповіді. Це Діма Білобров, це Олег Борисов. Дякую, що були разом із нами. Києва Ми там, де новини міста.